З ароматом кави. Даю малюнки, а ви собі вибираєте, які ви хочете. Ось так, трошки туди і трошки вам. У реабілітаційному центрі «Гармонія» організували майстер-клас малюнків кавою. Ми беремо наш листочок і на звороті, от він у нас навіть трошечки перепечатується. Ну, в когось чорновик, в когось чистовик, це таке, це взагалі не має значення. І ми простим олівцем заштриховуємо от там, де в нас малюночок. І треба цю надпись заштрихувати. Ось так, бачиш? Кожен з учасників обрав ескіз до душі. Олександра кавою малюватиме горнятко з цим ароматним напоєм. Це в мене вже третій раз я малюю кавою. У нас цього року був дорослий табір, і ми теж малювали герб, ну, герби там українські. Мені дуже сподобалось. Ще ми цього року малювали сови теж кавою, мені дуже сподобалось, дуже вона заспокоює. Не підозрювала, що кава може замінити фарбу і пані Людмила. Та заради цікавості разом з сином вирішила переконатися, що це працює. На папері потрохи з'являються контури майбутнього ведмежатка. Важкувати, бо ще не знаю самої техніки. А так, ну, цікаво. А чим цікаво? Ну, що воно контуром і так. Воно світле, воно не робиться, воно світліше і темніше. Живопис кавою схожий на акварельний та доступний кожному. Все відбувається поетапно. Спочатку світлим кавовим розчином вкривається лист акварельного паперу, далі промальовуються контури – від світлого до темного, а потім додаються деталі. На майстер-класі з живопису і Марія Остапенко. Дівчина зізнається, на подібному уроці малювання кавою не вперше. Тож, коли є така нагода, завжди приєднується. Я вибрала саме дану композицію, де кава і серце символізує любов, ну, якби надія, сподівання, що сподіваюся на зустріч, можливо, з подругою чи з другом, от в такій цікавій, приємній обстановці. А взагалі я за мету те, щоб наші люди більше зустрічалися, навіть рідні об'єднувалися зі своїми всіма родинами, навіть ті, хто захищає Україну. Це дуже символічно їх зараз підтримувати. Участь у майстер-класі взяли 12 клієнтів реабілітаційного центру. Психологи закладу певні, арт-терапія рятує від страхів, допомагає заспокоїтись та відчути гармонію.